Депутати Бродівської районної ради зібрались на чергове пленарне засідання 17 квітня. Одне з найважливіших питань порядку денного – виділення співфінансування на мікропроекти місцевого розвитку, що проводить Львівська обласна рада. Фінансовий ресурс вдалося знайти за рахунок розподілу залишків коштів районного бюджету. Також депутати затвердили районну програму міжнародного і транскордонного співробітництва та європейської інтеграції. А ще задекларували свою позицію проти українського олігархату. Детальніше Наталія Кутняк. Вже два перших питання порядку денного – це депутатські запити, звернення і заяви. Піднятими у них проблемами передбачили плідну роботу депутатів. Зокрема, депутат Ігор Матійчук, котрий обіймає посаду заступника головного лікаря Бродівської центральної районної лікарні, виступив перед колегами із деякими питаннями медичної реформи. Зокрема, він зазначив, що другий етап змін тягне за собою скорочення ліжкомісць, закриття низки відділень і майже 10 ФАПів на Бродівщині. Озвучені посадовцем охорони здоров'я дані з офіційного листа неабияк стурбували депутатів. Тому ґрунтовніше про медичну реформу вирішили поговорити на спеціально скликаній профільній комісії районної ради. Резонансною була заява депутата Григорія Нагірняка. Його турбує заплановане знищення підсобного господарства Підкам'янського психоневрологічного інтернату. Комусь приглянулися 50 гектарів родючої земельки, на якому воно розташоване. Найважливіше фінансове питання 19-ї сесії – це розподіл коштів вільного залишку районного бюджету, а також субвенції з державного бюджету місцевим, представила начальник фінансового управління Тетяна Мартиш. Загалом розподіляли вільний залишок обсягом понад 16 мільйонів гривень. Додаткові кошти отримали важливі заходи у плані розвитку Бродівщини. Підтримка з районного бюджету 41 проєкту, поданих для участі в обласному конкурсі проєктів місцевого розвитку. Життєво важлива умова для їх реалізації. На 20 мікропроєктів від загальноосвітніх навчальних закладів району з районного бюджету буде виділено понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Суттєвого оновлення завдяки реалізації мікропроекту зазнають 8 закладів культури і районний бюджет надасть фінанси у розмірі понад 300 тисяч гривень. Це, до слова, як загальний бюджет одного з проєктів у народних домах села Чепелі, Комарівка, Шнирів чи Суховоля. Або ж візьмімо мікропроєкт з капремонту підтрибунних приміщень на стадіоні «Ювілейний», загальний кошторис якого складає майже 300 тисяч гривень, а районний бюджет має дати лише десяту частину – 30 тисяч. Найменша кількість відібраних мікропроєктів у пріоритеті – охорона здоров'я. Це капітальний ремонт ФАПів у селах Комарівка і Микити та Підкам'янської міської лікарні. На медзаклади районний бюджет розподілив понад 157 тисяч гривень. Крім цього, із вільного залишку 50 тисяч гривень депутати скерували на членство в асоціації «Єврорегіон Карпати-Україна». І тут доречно сказати, що 12 квітня Міністерство інвестицій і розвитку Республіки Польща підписало грантовий контракт на реалізацію проєкту щодо відновлення об'єктів сакральної архітектурної спадщини у Підкам'яні та в селі Мокободи Мазовецького воєводства. Загальний бюджет проєкту – понад 2 мільйони євро. І це завдяки асоціації «Єврорегіон Карпати-Україна». Говорила начальник фінансового управління Тетяна Мартиш у цьому питанні і про скерування коштів на соціальний захист та підтримку родин учасників АТО. Зокрема, про виділення частини коштів для реалізації обласної програми забезпечення житлом учасників АТО та їхніх родин. Йдучи за напрацьованим планом, депутати задовольнили заяву свого колеги Володимира Хрипливого, котрий більше не може бути депутатом районної ради. Як використали кошти районного бюджету міжрайонний відділ Служби безпеки України та Державна казначейська служба у Бродівському районі, доповіли керівники цих відомств Віталій Федорович та Василь Кіндюк. Більше про сесію районної ради розповімо у наступних передачах.